Моя подруга вирішила забрати мого чоловіка. Ми з нею дружили з дитинства. Одна одній довіряли все. Тому вона про наші стосунки з чоловіком знає більше, ніж треба. І вирішила це використати. Все почалося з дрібниць, які непомітні сторонньому оку, але для мене були як справжні червоні прапорці. Раптом вона змінила свої парфуми на той самий аромат, від якого мій чоловік завжди був у захваті. Якось я по секрету проговорилася їй про це. Потім почалися ці її випадкові візити. Вона забігала нібито до мене на каву, але завжди рівно в той час, коли чоловік повертався з роботи. І не з порожніми руками. Приносила домашню випічку з вишнею, чудово знаючи, що це його улюблений десерт, з яким у мене ніколи не було часу возитися. Далі гірше. Вона почала внаглу тиснути на його чоловіче его. Писала йому пізно ввечері повідомлення з проханням врятувати її. То кран потік, то машина видає дивні звуки. У моїй присутності вона спеціально хвалила ті його риси, за які я, і вона це чудово знала з наших відвертих розмов, могла його іноді критикувати. Вона майстерно грала роль ідеальної, розуміючої жінки, яка нібито підходить йому набагато більше, ніж я. А що ж мій чоловік? Ось тут моє серце почало розриватися на шматки. Він не відштовхував її. Він чемно відповідав на її вечірні повідомлення, з усмішкою їв ті кляті вишневі пироги, і навіть кілька разів поїхав допомогти їй з ремонтом комп'ютера. Я бачила, як вона просто розквітала на очах, як її погляди в його бік ставали все більш хижими та впевненими. Невже мій надійний, коханий чоловік ведеться на цю дешеву виставу? Невже 20 років жіночої дружби і мій шлюб зруйнуються просто зараз, у мене на очах? Я мовчала, з'їдаючи себе зсередини, і боязко чекала, чим це закінчиться. Розв'язка настала в п'ятницю ввечері. Чоловік повернувся додому раніше звичайного. Він був максимально серйозним. Мовчки підійшов, сів навпроти мене і поклав на стіл свій телефон, відкривши переписку. «Твоя подруга щойно запропонувала мені поїхати з нею на вихідні за місто. Написала, що я заслуговую на кращу жінку поруч», – спокійно сказав він. Я затамувала подих. Здавалося, земля йде з-під ніг. А він подивився мені прямо в очі і додав. Я мовчав і був ввічливим увесь цей час. Лише для того, щоб зрозуміти межі її нахабства і показати тобі, хто насправді входить у наш дім. Я заблокував її всюди. І дуже сподіваюся, що ти зробиш те саме. Мені потрібна тільки моя дружина. Того вечора мій чоловік довів, що моя довіра до нього була виправданою на всі 100%. А от найкращої подруги в моєму житті більше не існує. Її номер назавжди в чорному списку. А ви вірите в справжню жіночу дружбу? Чи стикалися з подібною зрадою від тих, кому довіряли найбільше? Напишіть свою історію в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися ваш досвід. І якщо вчинок чоловіка викликав у вас повагу, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Попереду ще більше відвертих життєвих історій.